цього підпису я бачу. Він мені дуже сподобався, ось я й завчив. А коли генерал хотів визначитись щодо мого місця, то я написав декілька фраз різним шрифтом. І саме ігумен Бахмутій руку приклав. Почерком ігумена Бахмутій. Генералу це дуже сподобалось, ось він і згадав. Аглая, запам'ятай, Бахмутій. А ще краще запиши, бо я завжди забуваю. Прекрасно розповів про вас. Ви не побачите.
Чому? Про Славу теж дуже-дуже розумно. Ну, все, можна сміятися. Ви, здається, зупинились на шкільці Федорова. Так. Мене привезли до церкви і катали там на озері. Я, до речі, майже весь час там був щасливий. Щасливий? Ви вмієте бути щасливим? Ще й нас навчіть. Навчіть, будь ласка. Чому ж я вас навчу? Я сам знаю, що я менше, ніж інші прожив і менше, ніж інші в житті розбираюся. Якщо кажете, що були щасливі, значить не менше, а більш за всіх жили. Та чому душею кривити і вибачаєтесь? Мій лише ціла вода дітей з однієї школи. Діти спочатку мене не любили. Я був таким дорослим, мішкуватим. Зрештою, я був іноземцем. А потім навіть почали в мене каміння вкинути, коли побачили, як я поцілував мені. Поясніть, будь ласка. Як ви знали, яке це нещасне створіння? Вам і самим було її дуже шкода, як мені. Марі була з нашого села. В неї була мати, стара-престара, вона торгувала нитками, шкутами. Все за дрібністю. А Марі, їй було років 20. Вона була худа і слабенька, і кожного дня наймалась на роботу. Одного разу один французький коміжер мій пропустив її і забрав з собою. А через тиждень кинув на дорозі одну. Ночувала в полі. Мати вперше зустріла її свісно. Вона сказала, ти мене тепер зустріла. Мати вже дуже хворіла. Ми ж вмирали, і вона смерті так потім померла. Але уявіть собі, до самої смерті вона не померла стоні. Змушила її спати в сінях, майже не годувала. Марі в собі ніхто не любив, ніхто не давав їй роботу. Ті інші п'яні в неділю, напившись, кидали їй копійки під ноги. Просто так, задля сміху. А Марі, він мовчки підіймала. Вже тоді вона почала кашляти в торгу.
Коли мати Марії померла, то пастор не посоромився про святу Марії. Він казав, а Марії сказав. Ось. І це неправда. І це неправда. Хоча вже 2 роки я хворів. Ця бідність майже всім сподобалася. Але тут сталася особлива історія. Тут заступилися дід. Зараз я вам розповім, як це було. У мене нічого майже не було грошей, я хотів їй щось дати. У мене була одна діамантова шпилька. І я її обміняв одного берега. Він дав мені 8 франків. Я довго намагався зустріти Марію одну, і нарешті мені це вдалося. Я підійшов до Марії, дав їй 8 франків, сказав, що берегла, бо грошей у мене немає, і, мабуть, взагалі ніколи не буде. А потім я її поцілував. Я не збоюю, тому що мені її дуже шкода, я її ані трохи винен не вважаю. Але тут нас побачили діти. Вони почали кидати камінням, грязюки, кричати, свистіти, аплодувати. Марі кинулась бігти, а вони за нею. Вона бігла від них і задихалася своїми хворими грудьми. Я намагався їх зупинити. Я навіть якось почав з ними битись. А потім почав з ними говорити. Я їм все розповів. Я розповів їм, яка Марія нещасна. Якось відячи. Покрили їжу і віднесли її. Потім прийшли і сказали мені. Вони сказали, як Марія здивувалася. Як вона плакає. Я після цього і читав, і вчився тільки для того, щоб їм розповідати. Вони полюбили Марію, а разом з тим чомусь і мене раптом полюбили. І коли пастор казав свою промову, діти вже були на моєму боці. Вони навіть порозбували йому вікна в домі, дуже сильно розізлились. Я їм сказав, що це вже занадто, і що робити так не треба. Але ж як вони приїхали мені відповідати на мої серця, як вони думали, що їм добре було, так любить Марі. А Марі так жахливо вдягла. Вони навіть зробили їй сукню. І чи любить? Як вони це зробили, я не уявляю. Мабуть, всією ватагою працювали. Я думаю, що через них Марія померла майже щасливо. Я думав, що вона проживе більше. А тут прийшли і сказали, що Марія померла. Дітей не можна було стримати. Вони бігли за гробом. Кричали, плакали, вдягли їй вінок на голову. Кожного року вони прикрашають могилу квітом. Я там багато залишив. Надто багато.